tutaj wśród tych osób, wolontariuszy, którzy pomagają przy pracy nad świecami okopowymi, jest również osoba, która przybywa tutaj na ziemię raciborską ze wschodu Ukrainy, czyli tam, gdzie jest najgorzej. Jak można się przedstawić i powiedzieć, jak pani się tutaj czuje, ale też co się tam dzieje, w miejscu, gdzie no, pani straciła wszystko, tak? Ja jestem Tatiana, mieszkam tutaj w Raciborzu z maja miesiąca. Moje mieszkanie jest na wschodzie, było na wschodzie Ukrainy. I teraz to miasto jest okupowane. Jakie to miasto? Miasto Sєвєродонецьк, Луганська область. У нас війна вдруге. У нас і перша війна в 14-му року була така ще лагодна. Не така, якби військова, що жовніжі між собою... Було окропне, але не так, як зараз. А зараз то було... Бо цивіли утерпіли, святом цивільне. В перших днів були бомби, гради і... Було, і ми з перших днів були в півниці. Було страшно, дуже страшно. І я працювала там лікарем. Ще я тиждень в день ходила в працю. І пізніше не можна було ходити, вже було... Nie było strasznie. Warunków do tego, żeby w ogóle było, żyć normalnie, żeby świat tak był jak wcześniej. Nie mogły zrobić jedzenie, tylko coś gotujemy i znów... Trzeba było uciekać do piwnicy. Trzeba uciekać. I gdzieś przez tydzień albo dni 10 я поїхала з людьми, яких я не знала. Вночі я поїхала, і у мене я була мешкала już не вдома, а у родичів, і я без вбрання, без нічого, з малою торопкою взяла документи якісь і поїхала. Мої родичі зостали... Така десперацька ucieczka, taka ucieczka tak, bez niczego, tak. Byle uciec. I był komendantska godzina była i nie można było zjechać w domu, że ludzie jechali rano. А мої родичі не схотіли їхати, вони залишилися. Прив'язані до того місця, де мешкали. Так, мовили, ми тут бендемо, може скінчитися. Швидко. І через 2-3 тижні родичі теж поїхали. І теж без них, що теж така ситуація. Безнадійно. Самоходу ні мами. І мама доїхала до Львова, і їхали вони 4 дні десь, або 5, і в Львові у неї завал був. І то, ну, вона була з татом, з отцем, і їй положили до шпиталю і лечили там. І пізніше вони поїхали до Німець. Ага. Я тут в Польщі зосталась, а вони до Німець. Ну, Польща така дуже... сподобала мені. Бо як ту? Як ту в Раціборжу? І в Раціборжу, як я їхала, мені як на ринках несли. Ага. То мені так, то у мене їдзення скінчилось. Тому вже я їхала 4 або 5 днів. І у нас, і в мені не було, пеньонзи якісь були, але ми ні в склепах нічого не було. Ага. І не було часу ходити по склепах. І комендантська година, і не могли до склепу, і їдення не було. Ну то як я вже з Львова поїхала до Польщі, то все було, ну, мені було спокійніше, лепше, дуже. І родичі теж мовили, вони пізніше поїхали через Польщу до Німчів, і було, і вони мовили, я їм дзвоню, мовив, у вас є їдзення? Вони мовили, у нас тут так, і їдзення, все є. Це, може, волонтери, волонтерюшки, так заботились, як то сказати. Є окей, прошу поговорити по-українськи. Дуже було
fajno. Od maja pani tutaj no, już, sam Raciborzu od maja? Ja najpierw była w Rybniku i ja mieszkała w rodzinie Boli. Okay. I tam dużo dobre też było. Mhm. Mnie do mnie tak odnosili jak do córki. Aha, aha. І пізніше я тутай і пізніше я в маю приїхала до Рачебожу. Okay. Я тутай в Рачебожу з маю. Mm-hmm. І тут теж така як родина, така ну така атмосфера, таке оточення, так, таке життєливе, добре. Ясно. І тутай я коліжую із поляками, із українцями, і то всіко добре. То серце болі за Україну дуже, тому що моє мешкання. І родіться, ми втратили мешкання, у нас немає, воно згоріло. Забрано вам, так, воно сконели огінь. І наше місто в маю, не пам'ятам, юж кеди, юж подрості. То окропні. Всі ці родичі мешкали в Сєвєродонецьку. У когось там все забрали і поселили ще інших людей чужих. Ну, я не знаю, куди, як війна скінчиться, де жити, що робити, не знаю. Але Польща така... Мені прийняла як гостя такого другого. І мені дуже подобається. Тут пані працює. Тут пані є лікарем дерматології. Так, так. Okay. Ну, я є асистентом лікаря. Ага. Бо чека пані на то, щоб узнали те всі дипломи, документи. Так. Потрібно робити нотифікацію диплома. Але я дуже хочу працювати і хочу приносити пользу польським людям. Добре, добре. В шпиталю. В шпиталю. В шпиталю, в шпиталю. Дякую вам багато, дякую Польщі, дякую багато. І ще з імені і назвиська, не знаю, чи пані повідомила. Я Тетяна Бобровна. Добре, добре, чудово, багато дякую.